сьогодні до кінця року плануємо встановити, підключити освітлення, яке буде новітнє LED-освітлення, і вже наступного року, з початку року 2019, починати встановлювати контактну мережу для нашого тролейбуса. Валера, давай, майна! У нинішньому році підрядник планує встановити всі опори та підключити LED-освітлення. Опори придбали на заводі в Білій Церкві. Тривалість тролейбусної лінії – 3 кілометри. Стоїмость проєкту після перерахунку – порядка 40 мільйонів. Вартість проєкту після перерахунку – майже 40 мільйонів гривень. До 9 мільйонів – освітлення, стовпи. Плюс підсилюючі дроти ще на цих стовпах будуть йти, які будуть живити тролей. Трансформаторна підстанція, вона зараз замовлена. Вона робиться майже півроку, тому що там комплектуючі замовляються спеціально під неї. Ми сподіваємося, що у березні-квітні місяці роботимемо фундамент під неї. І отримуємо її десь наприкінці квітня. Проєкт тролейбусної кільцевої лінії у мікрорайоні Намив розробили у 2016 році. Роботи мали розпочатись у 2017. Гроші на будівництво були виділені. Проєкт був зупинений під час імпічменту міського голови. Ми запустимо цю тролейбусну лінію, як і обіцяли. Я сподіваюся, всі ми разом з депутатами попрацюємо, аби виправити ті помилки, які ми самі створили в минулі роки. 132 опори замінять старі вздовж усієї берегової лінії мікрорайону Намив. Підрядник пообіцяв, що роботи будуть завершені у 2019 році. Олена Міщенко, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.